Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Рятівні крила. Рятувальники доправили постраждалих у ДТП сумчан із Білорусі додому. Показові навчання. Комунальники ліквідували умовні надзвичайні ситуації. Рятувальний лікбез. У обласному центрі відбувся фестиваль «Суми – місто безпеки». Про це та інше докладніше. У Конотопі загорілась трансформаторна підстанція, що забезпечувала електроживленням центральні вулиці міста. Вже за 5 хвилин після повідомлення на гасіння прибули рятувальники. Під час проведення розвідки на місці пожежі було встановлено, що загорівся трансформатор у приміщенні підстанції. Утворилося сильне задимлення та вогонь перекинувся на покрівлю будівлі. На гасіння рятувальники залучили 5 чоловік особового складу. Для приборкання полум'я, окрім води, фахівці застосували піноутворювач, що дало змогу швидко зупинити подальше поширення загоряння і ліквідувати пожежу. Вогонь лише встиг пошкодити трансформатор та покрівлю підстанції на незначній площі. Чи замислюємося ми, залишаючи увімкнену газову плиту без нагляду, до яких наслідків може призвести така безпечність? У Сумах звичайне підгорання їжі ледь не призвело до трагедії. Надзвичайна подія сталася на проспекті Лушпи. У квартирі, заповненій димом, рятувальники виявили жителя помешкання, що спав на дивані. Його розбудили та вивели у безпечне місце. Медпрацівники надали чоловікові необхідну допомогу. Госпіталізація не знадобилася. В кухні ж вогнеборці знайшли і саму причину задимлення – підгорілу їжу. Вкотре закликаємо мешканців дбати про власну безпеку. Пам'ятайте, навіть банальні на перший погляд речі можуть призвести до значних наслідків. Гарячою видалася ніч для жителів вулиці Спортивної, що у Конотопі. Там вогонь спалахнув у двоквартирному будинку. Спочатку загорілась дерев'яна веранда. Поривами вітру полум'я перекинулося на покрівлю будівлі. Виникла загроза знищення всього будинку загальною площею понад 150 квадратних метрів. Також у безпосередній близькості до осередку горіння опинились припарковані поруч 4 легковики. Внаслідок пожежі постраждала літня власниця помешкання, де сталося загоряння. Жінку довелось доправити до лікарні. На гасіння рятувальники додатково залучили 2 добровільні пожежні команди місцевих підприємств. Для забезпечення безперебійної подачі води на гасіння автоцистерни довелось направляти для дозаправки до найближчого пожежного гідранту, що знаходився на відстані 1 кілометр від місця пожежі. Спільними зусиллями вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння та відвернути небезпеку знищення будинку і автомобілів. Використавши на гасіння 25 тонн води, полум'я повністю приборкали. Цього року на Сумщині вогонь вже забрав життя 33 людей. Для порівняння, у 2017-му за аналогічний період загинуло 23 мешканці області. Останні трагедії сталися у Сумському та Роменському районах. У селі Миколаївка, що на Роменщині, загорівся житловий будинок, де мешкала літня жінка. Вогонь охопив значну площу покрівлі. На гасіння, окрім місцевих вогнеборців, прибули рятувальники з райцентру та пожежна команда із сусідньої Довгополівки. Під час гасіння у будинку фахівці виявили тіло власниці оселі. На місці пожежі працювала слідчо-оперативна група. За попередніми висновками, спричинило загоряння необережне поводження із вогнем. Рятувальники наголошують, на Сумщині у цьому році це вже 33-та пожежа з трагічними наслідками. Щоб зупинити страшну статистику, мешканцям області необхідно проявляти відповідальність у дотриманні правил пожежної безпеки та бути максимально обережними у поводженні з вогнем. У Конотопі вогнеборці запобігли масштабній пожежі у автокооперативі. Вранці в одному із боксів загорівся легковик. Оскільки споруда знаходилась під одним дахом з іншими гаражами, існувала загроза перекидання вогню на сусідські споруди. Рятувальники відвернули небезпеку та викотили автомобіль із гаражу. Вже на вулиці пожежу повністю приборкали. Спричинило ж загоряння, за попередніми висновками фахівців, коротке замикання електромережі в авто. Влітку найбільше від пожеж страждають ліси.
У 90% причиною цих загорянь стають люди, які необережно поводяться з вогнем у лісі та не звертають уваги на необхідність дотримання вимог пожежної безпеки. Такі загоряння вкрай важко виявити у початковій стадії, тому дуже швидко вони можуть перетворитись у масштабні. Застерігаємо громадян про необхідність суворого дотримання вимог пожежної безпеки під час перебування в лісових масивах. Не допускайте необережності у поводженні з вогнем. Не розводьте багать та не кидайте недопалки на землю, особливо там, де наявна суха підстилка. В жодному разі не випалюйте суху рослинність на землях лісового та природно-заповідного фонду, сільськогосподарських угіддях. Не створюйте смітники, тим більше не підпалюйте їх. При возникновении в лесах высокой угрозы пожарной опасности в действие вступает распоряжение главы областной администрации на ограничение доступа населения в лес и запрет въезд любого транспорта. Варто нагадати, що порушення правил пожежної безпеки в лісах України тягне за собою адміністративну або навіть кримінальну відповідальність та відшкодування винуватцями завданих збитків. Проте в першу чергу звертаємось до свідомості громадян і з розумінням поставтеся до вимушених заборонних заходів та будьте відповідальними. Якщо ви опинилися в осередку пожежі на відкритій місцевості, потрібно швидко покинути небезпечну зону перпендикулярно напряму розповсюдження вогню. При виявленні пожежі, що тільки починається, наприклад, невеличкого загоряння трави або тліючої лісової підстилки, спробуйте загасити його самотужки водою або ґрунтом. Обов'язково треба почекати і переконатися, що вогонь не розгориться знову. Якщо ж загоряння досить значне, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Повідомте про подію, її масштаби та чітко вкажіть місце виникнення. Якщо горить підстилка і вогонь не сильний, можна наламати ветки і зробити з них веник, і цим веником попытаться збити ползуще це пламя. Якщо ж вже пожар набрав сили, то починають вже горіти стволи, які перекидаються на верхні ветки, краще покиньте це місце, вийти на розвилку дороги, щоб направити під'їжджаючі пожежно-спасательні бригади, направити на це місце. Особливо обережним слід бути у місцях торф'яних пожеж, оскільки там можуть утворюватися глибокі прогари. Тому, пересуваючись, необхідно перевіряти палицею глибину шару, що вигорів. Трьох дітей, які потрапили у страшну аварію в Білорусі, рятувальники санітарним літаком доправили до Сум із Бреста. Хлопців раніше не дозволяли транспортувати лікарі через важкий стан. У сумському аеропорту медпрацівники та рятувальники чекають на літак Державної служби України з надзвичайних ситуацій. На борту троє хлопців, які потрапили у ДТП в Білорусі, та їх матері, що наглядали за дітьми за кордоном. Лично від всіх батьків ми всі дуже благодарні. Іменно всім вам спасибо большое. Одразу після приземлення хлопців оглядають лікарі. Дитина перенесла транспортування нормально, гемодинамічних розладів немає, сатурація збережена, все нормально. Працівники служби порятунку допомогли транспортувати постраждалих сумчан у медичні автомобілі. На счет три. Раз, два, три. Оп. На тілки бирай. В сторону все. Чуть-чуть вище. Вище, підтягуємо. Вперед. Каретами швидкої у супроводі поліції та рятувальників хлопців доправили до обласної дитячої лікарні. Найстрашніше вже позаді. Впереді тільки окрепнути. Много чего не помнит после травмы. У нас теперь два дня рождения. Один на всех вместе с мальчишками. Лікування і реабілітацію вони проходитимуть із рештою сумських школярів, які раніше повернулись із Білорусі додому. Нагадаємо, трагічна аварія у Білорусі сталася 13 травня. У ДТП потрапив мікроавтобус, що перевозив сумських школярів з Польщі в Україну. Тоді один хлопчик помер на місці. Шістьох у важкому стані госпіталізували до Брестської лікарні. Небезпечні знахідки. У поточному році на Сумщині зафіксовано більше 90 випадків виявлення боєприпасів часів Другої світової війни. Як показує практика, натрапити на них можна будь-де. На власному городі, у лісі, на будівельному майданчику і навіть під час відпочинку на водоймищі. У поточному році піротехніками Державної служби України з надзвичайних ситуацій знешкоджено понад 300 одиниць боєприпасів часів Другої світової війни, що були виявлені громадянами на території області. Фахівці застерігають, роботи з вилучення та знешкодження вибухонебезпечних предметів можуть проводити лише піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Дії ж громадян при виявленні боєприпасів повинні бути виваженими. Треба пам'ятати, що їх не можна навіть торкатися. Необхідно припинити будь-які роботи в місці знахідки. Не можна поблизу користуватися мобільним та радіозв'язком. Це може спровокувати вибух. Треба запам'ятати місце знахідки та негайно повідомити про неї до місцевих органів влади або безпосередньо до служби порятунку 101. Купальний сезон. Важливу роль у попередженні нещасних випадків на водоймах, окрім безпосереднього дотримання вимог безпеки відпочивальниками, відіграє обізнаність населення щодо порядку дій під час виникнення екстремальних ситуацій та методів надання першої медичної допомоги постраждалим. Відпочиваючи на водоймі, треба бути готовим надати допомогу постраждалим. Проте слід пам'ятати, людина, що тоне в стані афекту, може потягти на дно свого рятувальника. Тому в такій ситуації варто бути вкрай обережним. До постраждалого можна підпливати лише ззаду, при цьому не привертаючи його уваги. Пропускається рука от під одну руку, друга захватується от таким образом, щоб обезпечити себе в його дії. Завалюється пострадавший на спину, рукою підстраховується підбородок, щоб не нахлібався води. І таким образом транспортуємо до берегу. Если не получается подойти сзади, вот таким вот образом, не получается сзади, только лишь спереди, тогда человек подныривает, спасатель, терпящему бедствие, берется одна рука вот так, другая вот так, и делается рывок, разворот. Опять-таки идет спиной, опять те же самые захваты, и уходим в сторону безпечного розположення. Витягнувши людину на берег, треба викликати лікарів та негайно приступити до надання необхідної медичної допомоги постраждалому. Надання допомоги при утопленні заключається в тому, що в першу чергу треба захистити шийний відділ хребта, тому що не всі утоплення у нас бувають такі синкопальні, як правило, це пірнальники, які ударяються головою, отримують травму голови, отримують травму хребта. Якщо немає шийного коміру, можна з підручних засобів зробити з пустої пластикової бутилки, зігнути її, зафіксувати голову. Можна звернути рушник декілька разів кругом шиї. Основний момент, щоб шия, голова не рухалася. Очистити ротову порожнину від зайвих предметів. Для цього обережно перевертаємо, зберігаючи сагітальну площину, тобто хребет і потилицю на одному рівні, перевертаємо людину на бік і за допомогою або серветки, або речей постраждалого, механічне очищення ротової порожнини. Повертаємо, перевіряємо дихання, перевіряємо наявність пульсу, серцебиття. Після цього робиться штучне дихання і непрямий масаж серця, поки у людини не з'являться ознаки життя. Починаємо реанімацію людям при зутопленні, це треба вдихнути в ротову порожнину. В ніякому разі заборонено перехиляти людину через коліно, щоб вилилася вода. Вода виливається тільки з ротової порожнини або з шлунку, ніяк не з легень. І вдихати, перше все вдихати. Натискання проводиться 30 компресій і 2 вдиха з такою періодичністю. Краще, щоб реанімували постраждалого двоє. Один вдихає повітря до легень постраждалого, а другий натискає на грудну клітину. Реанімаційні заходи треба проводити до прибуття на місце медпрацівників. У Сумах працівники комунальної сфери ліквідовували мовні надзвичайні події. На базі підприємства «Міськводоканал» відбулося показове спеціальне об'єктове навчання з питань цивільного захисту. Важливу роль у запобіганні аваріям та організації оперативної ліквідації їх наслідків на підприємствах, об'єктах життєзабезпечення населення і у житлово-комунальній сфері відіграє практична підготовка персоналу до таких ситуацій. Єдиним механізмом, який це забезпечить, це проведення одного разу на 3 роки таких навчальних тренувань. Це єдиний механізм, який дає і теорію, і практику. Для вироблення єдиного підходу в організації і методиці проведення таких навчань, на захід, окрім представників райдержадміністрації, запросили керівників підрозділів з питань цивільного захисту територіальних управлінь Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
і очільників навчально-методичних центрів цивільного захисту та безпеки життєдіяльності із сусідніх Чернігівської, Полтавської, Черкаської та Київської областей. Підприємство «Міськводоканал», воно є одним з найбільших комунальних підприємств Сумської області. Якщо в відсотках, до 30% жителів Сумської області обслуговує саме це підприємство. З іншого боку, це підприємство використовує хлор, а вже і ризикованим об'єктом, як в плані техногенно-екологічному. На початку тренувань відбувся огляд формувань цивільного захисту міськводоканалу, які у разі виникнення нештатних ситуацій на підприємстві першими залучатимуться до проведення невідкладних та відновлювальних робіт. Це є перша ланка, от ці ланки, то, що ви бачите, да, ці перші ланки, які вступають в реагування на ту чи іншу подію, яка може відбутися. А потім прибувають вже основні сили і засоби, це пожежні підрозділи, поліція і так далі. Але перші заходи в будь-якому випадку будуть першочергово на об'єкті. І об'єкт повинен среагувати. Як він среагує, від цього буде залежати і дальніший успіх швидкої ліквідації навчальної ситуації. На першому етапі навчань гості мали змогу ознайомитись з алгоритмом дій чергового диспетчера у разі отримання повідомлення про виникнення надзвичайної події на підприємстві. У нас проходять навчання в приміщенні автономної газової котельні комунального підприємства «Міськводоканал» Сумської міської ради за адресою вулиця Білопільський шлях 9 стався вибух та пожежа. Терміново була організована евакуація як відвідувачів, так і працівників міськводоканалу з адміністративної будівлі та території підприємства. Одночасно з цим об'єктова ланка пожежогасіння приступила до порятунку людей з приміщення котельної та ліквідації загоряння. Представниці санітарного посту надали необхідну домедичну допомогу умовним постраждалим. У цей час на місце виклику прибули служби взаємодії, пожежно-рятувальні підрозділи, правоохоронці, бригади екстреної медичної допомоги. Після проведення невідкладних заходів лікарі швидкої доправили умовних постраждалих до медичного закладу. Другий етап показових навчань вже проходив на околиці Сум, де розташований обласний центр підготовки формувань цивільного захисту. Дане навчально-тренувальне містечко обладнане всім необхідним для проведення тренувань служб, що залучаються до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій різного характеру. На одному із таких майданчиків свої дії продемонструвала група водопровідно-каналізаційних мереж, яка є не лише аварійним підрозділом міськводоканалу, а й входить до складу територіальних формувань цивільного захисту обласного центру. Це локалізація двох аварійних ситуацій, які виникли на водопровідних мережах діаметром 500 мм в Курському мікрорайоні, які привели наслідок витоку води до зневоднення цілого Курського мікрорайону. Це приблизно до 60 тисяч населення, плюс три лікарні, дом престарілих, кардіологічний центр, четверта лікарня та ті установи, які знаходяться на даній території міста. Для цього визвана аварійна бригада «Порив» на машинобудівників, проспект Курський, діаметр 500. Прошу приступити до локалізації та ліквідації аварійних наслідків. Слухаюсь. До ліквідації аварій, які за задумом навчань могли спричинити виникнення надзвичайної ситуації на території міста, залучили спеціальну техніку підприємства. Фахівці приступили до санації самопливного каналізаційного колектора та ремонту водогону. Навчальну аварію ліквідували. Лебединські рятівниці представлятимуть «Лебедине місто» у обласному фіналі Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. Це право дівчата здобули у боротьбі з командами Конотопського, Роменського, Буринського, Недергалівського та Липо-Долинського районів. У Конотопі відбувся черговий відбірковий етап фестивалю дружин юних пожежних. 8 команд змагалися за право зватися кращими знавцями пожежно-рятувальної справи, правил безпечної життєдіяльності. Під час конкурсу домашнього завдання учасники демонстрували свої таланти, використовуючи всі засоби – від дотепного гумору до театральних міні-постановок. Загалом лейтмотивом виступів усіх без винятку команд було одне – правила безпеки треба знати і пам'ятати, а у випадку лиха можна сподіватися на допомогу рятувальників.
Кожна дружина юних пожежних намагалася якнайкраще донести до глядачів основи знань, вмінь та навичок, що можуть допомогти людині уникнути у повсякденному житті лиха, яке несе у собі пожежа чи будь-яка інша надзвичайна ситуація. За підсумками змагань, впевнену перемогу здобула команда рятівниці із Лебедина. Суми – місто безпеки. Фестиваль для малечі під такою назвою провели у парку «Казка» у Міжнародний день захисту дітей. Якими професіями мали змогу володіти юні сумчани та чого навчились на цьому святі – далі у сюжеті. У дитячому парку «Казка» розгорнулося масштабне дійство. Поєднати веселощі з корисними знаннями на фестиваль «Суми – місто безпеки» завітало понад 150 дітей. Ми позиціонуємо город Суми в себе як город безпечний для життя. Тому фестиваль, який ми сьогодні проводимо, так і називається «Суми – місто безпеки». Проводиться цей фестиваль вже другий раз. І другий раз, ну, ви знаєте, у нас сьогодні зібралося тут дуже багато дітей, і не тільки школьників, але і дошкольників, і студентів. І от кожен із цих ребят зможе сьогодні спробувати себе в той чи іншій професії. Для того, щоб провести таке мероприятие, об'єднались всі і городські, і обласні організації, структури, будемо говорити так, які існують в нашій області. Це управління Государственной службы по чрезвычайным ситуациям Сумской области, учебно-методический центр гражданской защиты, безопасности и жизнедеятельности, центр экстренной медицины и катастроф, водолазно-спасательная станция, управление молоді и спорту областной облдержадміністрації, городадміністрації. То есть здесь все. Более 15 организаций задействованы для того, чтобы вот такой праздник, как 1 июня, День защиты детей, для детей был праздником. Діти проходять різні пізнавальні випробування. Найпопулярніша професія тут – рятувальник. Богдан – один із тих, хто мріє опанувати саме цей фах. Я хочу стати рятувальником, тому що, якщо я буду допомагати іншим людям, нам, допустимо, на етики розказували, що добро завжди повертається. Якщо я буду допомагати людям, то, можливо, мені теж буде добре. Рятувальник – це добра професія. Поруч дітям показують, як правильно надавати першу медичну допомогу. Закріплення знань з біології та практику, я вважаю, що це дуже корисно, тому що в екстремальних умовах це буде дуже важко зробити. Я дізналася, як треба перемотувати руку або ногу, якщо хтось травмувався. Адріана вперше в житті долає імпровізовану пожежу. Вражень купа. Коли на словах розказують, це не те. А от коли ти сам вже тримаєш оцей рукав, коли ти... оцю пожежу ми намагалися загасити уявну, і це було дуже цікаво. Увага хлопців прикута до засобів водолазів. Під наглядом професіоналів вони вчаться надавати допомогу потопаючому. А на сусідньому майданчику працюють службові собаки. Ми їх подобаємо, як собака шукає динаміт в коробках. Діти і собаки – це саме замечательне, що тільки може бути в житті. І особливо, якщо йде контакт між дитином і собакою, це просто великолепно. У Сумах фестиваль проходить вдруге. Організатори певні, проводити навчання у форматі гри – ефективна практика. Одним із основних завдань Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області є навчання підростаючого покоління, як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації. Тут ми проводимо навчання в ігровій доступній формі. Саме така форма є самою найкращою для дітей, тому що ми не робимо це примусово. Кожен охочий з блиском в очах підходить до рятувальників і виконує те чи інше завдання. Само собою, в такий спосіб елементарні вимоги безпеки дітям найкраще відкладуються в їхній свідомості. Юні сумчани отримали максимум знань і задоволення. Організатори свята запевняють, проводити фестиваль будуть і надалі, адже безпека дітей понад усе. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.